нормально? Пизда, не б'ється нахуй. Тихо. Не пробило, не пробило. Сука. Не пробило. На даний момент, от зараз вам кажу, от кажу, що всі роботи на наше. Але дві хати на сьогодні, от ви, якщо подивитесь на моїх трансляціях, дві хати, конкретно зараз ми боремося за них. Дві хати і ми виходимо повністю, південна частина Роботино, повністю під нашим контролем. Але є успіх і далі, там є Новопрокопівка. Ми вже заходимо в фланг Новопрокопівки, тобі ж іменно. Тому не зупиняємося на цьому, далі у нас Бердянськ, тобі ж іменно, а далі більше. Наша мета – Азов. Тому у мене хлопці зараз не то, що вони не розраховують, що раз, фу, ми все відпочили, тобі ж ні, знають, що ми рухаємося далі до звільнення всіх наших територій. Може зірватися тільки момент. Так і нас поїдемо, немає.